педагог – не професія, не справа, це великий подвиг та покликання душі. Це для мене, як можна сказати, як друга мама. Я дуже поважаю вчителів. Вони завжди мені допомагали, як би я не була в якій би біді. Вчитель для мене є ідеалом, за яким я дивлюся, ким бути. Ну, я поважаю вчителів і поважаю їхню професію. Це дуже велика посада як для учнів. Безмежно вдячна вчителям за те, що нас навчають, і їхнє терпіння – це те, що дуже велике. І інколи навіть хочеться бути вчителем, навчати діток – це дуже велика професія і дуже цікава. День працівників освіти відзначає щорічно першої неділі жовтня. Цього року професійне свято припало на 6-те число. Найкращих педагогів краю відзначили урочисто в Ужгородському Падіюні. Щоб виховати дитину, потрібен не один вчитель, а потрібно ціле село. А щоб з'явився вчитель, також потрібна не одна школа, а принаймні така чудова, прекрасна область, як у нас. А рейтинги насправді нічого не варті, тому що за кожним рейтингом, за кожною дитиною стоять і батьки, і вчителі, стоїть школа. Мені дуже хочеться, щоб школа стала міцною фортецею, щоб дійсно, як сказала сьогодні Ганна Іванівна, вона була добре фінансована. 17 педагогів з усіх районів краю та міст Ужгород, Мукачево і Хуст отримали премію імені Августина Волошина. Найвищу обласну нагороду у сфері освіти традиційно вручають з 2008 року за професіоналізм та педагогічні досягнення. Цього року грошова премія лауреатам – 10 тисяч гривень, це вдвічі більше, ніж торік. Це покликання, я думаю, що саме любов до учнів, саме бачити їх такими, якими ми хочемо, і призвело до того, щоб я обрала цю професію. 29 років стажу. Є труднощі, але є і задоволення від професії. Ну, професія вчителя – це покликання, яке приносить задоволення. Якщо ти працюєш з дітьми, діти віддають себе тому, що ти з ними приносять здобутки і так далі, і так далі. Але головною метою, звичайно, є виховання дітей. Це покоління, в першу чергу, це виховання, здоров'я, бо якщо людина не здорова, то їй не треба тих і знань. Але має бути поєднано як і здоровий спосіб життя, так і гармонійно знання. Обласні та відомчі відзнаки, грамоти, квіти та оплески для найкращих працівників сфери освіти, вчителів, вихователів дошкілля і майстрів училищ, викладачів та педагогів різного рівня освітніх закладів. Наймудріша людина. Найщиріші вітання з нагоди професійного свята адресовані всім 55 тисячам освітян краю, в тому числі понад 18 тисяч вчителів, завдяки яким і існує мережа освітніх закладів краю. Мережа закладів освіти – це те, во ім'я чого живе кожен педагог, вчитель, викладач, керівник гуртка, майстер виробничого навчання. На сьогоднішній день мережа закладів освіти в Закарпатській області відповідає потребам наших найдорожчих – це дітей. Тобто 664 заклади загальної середньої освіти, 598 закладів дошкільної освіти, 16 професійно-технічних навчальних закладів, 24 вузи першого-другого рівня акредитації і 18 інклюзивно-ресурсних центрів. Говорила і про труднощі професії, причому і педагоги, і школярі вважають, що бути вчителем непросто. До прикладу, проблему з гаджетами, планшетами, мобільними телефонами вже вирішили на уроці ЗАЗЬ, відклали на стіл у спеціальну коробку на перерві та після навчання. Будь ласка. Думаю, що важко, тому що треба витерпіти нагрузку, вміти розказати тему, щоб всі діти зрозуміли. До кожної дитини є свій підхід і потрібно працювати над дитиною, щоб вчитель зрозумів ученика і знайшли спільну мову. Це важко, як ти вважаєш? Ну, думаю, так. Найскладніше те, що учні приходять до школи, вони навіть не знають, куди вони прийшли. В цій гірській місцевості, ну, де не так технології доходять, не так батьки справляються. І дуже в нас багато батьків за кордоном на заробітках. Учнів виховують
бабусі, дідусі. І я думаю, це найважче, тому що учні приходять до нас уже, ми маємо їм все показати, ми маємо їх колектив згуртувати, маємо їх навчити дисциплінованості, згуртованості і навчити їх всього. Не буває такого, що діти ідеально слухають або не слухають. Є, що діти трошки шумлять, але це нічого. З цим я легко справляюся. Так що підходами є, просто треба бути з ними, ну, трошечки другом, але не давати цю планку перевищити. Тоді діти відчувають, що ти до них нормально ставишся, і відповідно вони до тебе ставляться з повагою. Урочистості завершились святковим концертом і теплими словами та побажаннями, адже попереду будні навчального процесу. Той день, коли ми маємо можливість сказати теплі слова і низько вклонитися усім, хто присвятив своє життя дитині освіті. Для мене найбільш втішним буде той день працівника освіти, коли кожен один учитель, педагог, керівник гуртка, майстер виробничого навчання буде задоволений від своєї праці, а держава заплатить цим людям належну заробітну плату. Міцного здоров'я, терпіння, щоб завжди було натхнення вчити діток. Ну і, звісно, щоб завжди була якась мотивація, що і в учнів, і вчителів. Щоб вони мали терпіння, залізні нерви і були веселими. Щастя, здоров'я, всього-всього найкращого.